Правозащитники требуют допуска к незаконно задержанному в оккупированном Крыму Евгению Панову. Оккупанты называют его организатором теракта на полуострове. По словам правозащитников, Панов находится в СИЗО. Его часто вывозят в разные здания на допросы. В СИЗО также держат Андрея Захтия, а местонахождение Редвана Сулейманова до сих пор неизвестно. Они вместе с Пановым проходят по делу якобы подготовки теракта в Крыму. Правозащитники и официальные органы власти Украины до сих пор не знают, сколько украинских граждан были задержаны ФСБ России по обвинению в подготовке диверсий на территории полуострова. На сьогодні адвокат, саме місцевий адвокат Сімферополя, не може отримати доступу до Євгена Панова. У нього є договір, у нього є ордер, у нього є посвідчення, тобто він виконує всі вимоги навіть російського законодавства, але навіть в порушенні норм російського кримінально-процесуального кодексу слідчі зараз вже більше тижня не допускають адвоката, який є по договору. Захтій знаходиться також в СІЗО Сімферополя. Що стосується Сулейманова, я зараз не можу точно підтвердити, але ми також думаємо, що він там знаходиться. Уже нема жодних зв'язків із Кримом, нема жодних друзів, знайомих, родичів, справ. Вся його громадська діяльність була спрямована на схід України, на допомогу солдатам АТО, на забезпечення, возили одяг, медикаменти і так далі.